Привіт, друзі! Українська блогерка та журналістка Раміна Есхакзай розсекретила, як скандальний блогер Олександр Волошин втік з України у липні цього року. Інтерв'юерка провела розслідування та зазначила, що його виїзд був давно спланованою акцією. Блогерка на своєму YouTube-каналі опублікувала відео, в якому зібрала усі докази про те, що насправді Волошин незаконно перетнув кордон. З'ясувалося, що втікач виїхав 31 липня під виглядом водія мікроавтобуса. Його дані було внесено до системи «Шлях», і він зміг без проблем перетнути кордон під час війни. За деякий час до цього він розпродав свою нерухомість в Україні, а автівки вивіз за кордон. Також Олександр перестав декларувати свої доходи. 3 квітня Олександр Волошин перестав декларувати свої доходи. На початку червня він вивіз з України свій перший «Мерседес» і повернувся на попутці. 2 липня він продав свою квартиру. За інформацією з джерел з правоохоронних органів, Олександр Волошин виїхав з України 31 липня 2024 року. Журналістка переконана, що виїзд блогера був давно спланованим. У травні цього року Есхакзай випустила інтерв'ю з Волошиним, і вона каже, що ще тоді він проговорився, що планує їхати туди, але нібито для допомоги армії. Проте інтерв'юерка зазначає, що це було лише прикриттям для втечі. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.